Ми вітання нашим глядачам. Сьогодні гостем студії буде Юрій Романюк, голова Всеукраїнської організації «Україна в НАТО». Людина, яка вже 25 років говорить нам про те, що Україні потрібне НАТО, що без цієї організації нам ніяк не вижити. І, власне, саме сьогодні, вже впродовж цих 2 років війни, ці слова особливо актуальні. Ми розуміємо, наскільки пан Юрій був правий. Вітаю, пан Юрію, в нашій студії. Власне, хочу поговорити про ці свіжі безпекові гарантії чи не гарантії, які ми отримали від Великої Британії, а також, власне, про те, чому Україні потрібне НАТО. На жаль, я хочу сказати нашим телеглядачам, по-перше, ніяких класичних гарантій безпеки Україні ніхто не дає, не обіцяє і навіть не обговорюється. Це є прямі запевнення угоди про продовження надання Україні, забезпечення України необхідної військової техніки, зброєю, іншими матеріально-технічним забезпеченням, фінансами, у випадку, коли після завершення гарячої фази війни і до моменту вступу України в НАТО, в цей проміжок між закінченням війни і вступом України в НАТО, якщо Росія в цей момент, в цей проміжок, надумає знову вчинити агресію проти України. Це запевнення. Чи є це такі самі запевнення, як Швеція отримала від Сполучених Штатів, власне, в тому проміжку, поки її ще теж не ратифікували ту угоду з НАТО? В принципі, не впевнений, що це одне й те саме, тому що зі Штатами у нас ще взагалі немає жодних формальних навіть протоколів про наміри чи якоїсь угоди, яку би можна було аналізувати. Але ми точно не маємо таких гарантій безпеки, які Сполучені Штати Америки дали Японії, і які Сполучені Штати Америки дали Південній Кореї. Більше того, вони не просто підписали угоду про гарантії безпеки, надання безпеки. Вони ратифікували ці угоди в Конгресі і Сенаті Сполучених Штатів Америки. Ця угода, яку наша влада називає гарантіями безпеки України, ніким парафуватися в парламенті Британії не буде. Так само, як і в Верховній Раді України. Це просто між урядами угоди, це той самий меморандум 2, який Україна підписувала в 1994 році. Не більше то. Подобається це комусь, не подобається. Від того, що тисячі тролів будуть в контрольованих банкових зомбоящиках вам розказувати, що це є гарантія безпеки і не слухати нікого, мені нема сенсу когось обманювати, ви розумієте. Немає ратифікації в парламенті, це не одне і то саме. Нема таких гарантій, як США дало Південній Кореї і Японії. Це факт. Третє. США надали навіть ядерну парасольку Південній Кореї і Японії, а Південній Кореї недавно підтвердив Байден буквально 2-3 місяці назад, ще в 23-му році, коли Корея дуже південна перелякалася можливе гіпотетичне володіння Північною Кореєю ядерною зброєю, і вона сказала, що якщо ви, США, нам не гарантуєте ядерний зонтик, ще раз не підтвердите, то ми розпочинаємо виготовлення своєї власної ядерної зброї. І Сполучені Штати Америки терміново почали гасити цей, умовно кажучи, бунт на кораблі Південної Кореї, їхати, летіти до них і запевняти Сеул, що США підтверджують свої раніше надані гарантії безпеки Південній Кореї, в тім числі ядерну парасольку, і тому Кореї не потрібно. Так ось, я до чого це все так довго веду? Для того, щоб ви зрозуміли, що це два абсолютно різних світа юридичних паперів, зобов'язаних про безпеку. Там гарантії безпеки, тут запевнення про продовження надання військової допомоги, ту, яку вони дають сьогодні. Але тут є ще знову ж таки купа нюансів. Справа в тому, що сьогоднішній уряд консерваторів в Британії, Сунак, він сидить ще на цій посаді точно гарантовано до березневих виборів. На сьогоднішній день лейбористи в Британії дуже сильно набирають обертів, понад 60% уподобання електоральних у лейбористів. Тому, коли прийдуть нові чергові парламентські вибори буквально через 2 місяці і прийде новий уряд лейбористів, то тут стоїть питання, а що новий прем'єр-міністр за
співає, бо це підписав діючий прем'єр-міністр. Ця угода не ратифікована парламентом британським. Значить, зміна урядів може призвести до зміни політики. Безумовно, ми віримо в те, що в Британії прийде, незалежно від того, чи консерватор, чи ліберист, але це прихильник України. Вони далі будуть продовжувати. Але я до чого веду? Хто знає, що буде через декілька років? Чи не вискочить новий Фіцу, такий як Словакія? Чи не вискочить такий Орбан, як в Угорщині? Чи не вискочить якийсь інший персонал, який скаже, все ж, як Трамп в США, який скаже, та мені все рівно, хто що підписує. Я взагалі за те, щоб США виходило з НАТО, я взагалі за те, щоб припинити підтримку будь-якої військової зброї України і іншим країнам в тому числі. І на цьому все завершиться. Тому ці всі угоди, я ще раз кажу, це, по суті, протокол про наміри. На них не можна робити свою ставку безпеки. Ну, сказати, чи вони нам взагалі не потрібно, теж не можна. Інше питання, для чого влада вводить своє населення, свій народ в оману, знову ж таки. Ну, скажіть правду, це є план про наміри, це є угода, це не є гарантія безпеки. Ну, вони постійно, вибачте, тупо нав'язують українцям, що це є саме гарантія безпеки. А для чого взагалі ця угода, якщо Британія і так допомагає? Піар. Тупий, вибачте за слово телеглядачі, піар. Бо вони ще недавно заявляли, що от Єрмак заявляв, що ми занепокоєні, чому ще Мальта і Хорватія не підписали з Україною гарантії безпеки. Ну, ви вдумайтеся, телеглядачі, Мальта! І це чуть більше Зміїного острова. І Хорватія, маючи нам, Україні, давати гарантії безпеки, без яких український ЗСУ, вибачте, не виживе. При всій повазі до Хорватії і до Мальти. Допомога нам важлива, дякуємо і так далі. Но робити із цього якийсь треш, що це є гарантія безпеки від Мальти, Україні, ну ви ж розумієте, що це просто квартал 95, продовження. Нас далі вводять в оману. Оце от мені не зрозуміло, для чого. Скажіть правду людям, і всі все зрозуміють. Ну, більшість експертів все-таки наполягають на тому, що єдиним виходом ситуації, це є реальний вступ України в НАТО, і найкращим варіантом було б запрошення України на Вашингтонському саміті. Чи є якісь думки щодо цього, чи взагалі є шанс, що нас запросять? Відповідаю на це запитання, але щоб закінчити, сам Ріші Сунак в інтерв'ю заявив під час спільної прес-конференції з Зеленським, що це не гарантії безпеки, це є запевнення. Все, крапка. В Британії він так само казав, що ще до прильоту, ще місяць назад, що Британія розглядає питання не гарантії безпеки України, а продовження надання Україні військової допомоги у випадку, коли закінчиться гаряча фаза війни, в цей проміжок до вступу України в НАТО. Це він заявляє. Но Ріші Сунак не може тут на спільній прес-конференції з Зеленським говорити одне або мовчати, а потім приїде в Лондон, його викличуть на щотижневий звіт прем'єр-міністра в парламент, йому зададуть питання, ти що, там надав в Україні, в Києві гарантії безпеки? А він скаже, ні, я нічого не надавав. А чого ж ти тоді не сказав, що це не гарантія безпеки? Для чого ти українців обманював? Знову ж таки виникне. Ви ж пам'ятаєте, за що зняли з посади Бориса Джонсона? За те, що він під час коронавірусу, коли всі сиділи на карантині, ніде не можна було ходити, а він в своєму офісі влаштував вечірку для своїх працівників свого власного офісу, які втікаря зняли і виложили це в мережу, соціальну мережу. Спочатку не сказали, що це відео існує. Борис Джонсон заперечив, що ніякої п'янки не було, вечірки. А потім, коли з'явилося відео, він був спійманий ще й на брехні і змушений був піти у відставку. Тому я і кажу нашим телеглядачам, наша влада може брехати вам скільки завгодно і що завгодно. Ну, Ріші Сунак відповідає за кожне слово, яке він сказав Україні. Тепер по вступу Україні шансам в НАТО, чи дадуть Україні запрошення. На жаль, Вашингтонський саміт, який буде в липні цього року, не зможе швидше всього, в мене песимістичні, на жаль, настрої, нема такого оптимізму, який був ще під час Вільнюсського саміту рік назад, тому що ми очікували, всі було в великому очікуванні, що 23-й рік минулий принесе українським збройним силам, українському народу і всьому цивілізованому світу полегшення, що Україна зможе здійснити свій контрнаступ і досягне тих вражаючих результатів, які українські збройні сили отримували під час звільнення Херсонщини, Харківщини,
Німеччини і тому подібне. І було сподівання, що це вдасться повторити. На жаль, 23-й рік вийшов таким, яким він вийшов. Я не даю йому оцінку, на це і Генеральний штаб і так далі. Вони будуть оцінювати. Тому і в 24-му поки що немає жодних підстав вважати до досягнення якогось реального результату. Не жити в світі ілюзії, що ми напевно щось будемо мати. Вірити в перемогу, безумовно, потрібно. На це потрібно бути націленим, настроєним і так далі. Але не робити далекосяжні наслідки і прогнози, що буде на Вашингтонському саміті в липні місяці. До нього треба дожити. Треба ще дочекатися 61 мільярда допомоги США на продовження війни проти Росії. Отримати цю зброю на цей 61 мільярд. Сформувати відповідні додаткові резервні сили на фронті. І досягти якихось вражаючих результатів. І з цим вражаючим результатом, якщо він буде прийти в липні місяці на саміт в Вашингтоні, ювілейний 75-та річниця з утворення НАТО. І тоді, можливо, Україні запропонують і нададуть це запрошення. Але це дуже багато якщо будуть вражаючі результати на фронті. Часто говорять, що ця умова, що спочатку Україна має закінчити війну, а тоді вступити, буде в НАТО, буде стимулювати Путіна не закінчувати цю війну ніколи. Так? І наш єдиний і найкращий варіант, власне, і Європі, зрештою, щоб припинити це, щоб конфлікти не розгорались, щоб вони не ширились світом, це саме прийняти Україну так, як воно є зараз, тільки щоб локалізувати цей конфлікт і вже потім якось вирішувати далі. Ви абсолютно правильно кажете, не надання Україні і іншим країнам запрошення на вступ в НАТО під час тимчасової якоїсь окремої локальної окупації їхніх територій, це стимулювання Путіну з усіма іншими потенційними кандидатами на вступ НАТО, здійснювати проти них агресію, захоплювати якийсь плацдарм, якусь територію, і що за самою фабулою подій і рішень НАТО буде закритий вступ цим країнам в НАТО. Тобто НАТО саме провокує Путіна це робити, щоб НАТО не рішив. Це порочне коло треба розрубати, треба від цієї концепції відійти. І тому я ще більше 10 років казав, що на мій, ну, не більше 10, біля 10, тому що з 14 року, сьогодні 24, якраз виконується 10 років, що окупація Криму не може бути перешкодою вступу України в НАТО, тому що це буде стимулювати Росію на здійснення відповідних агресивних дій проти всіх інших кандидатів. А що, як сприймати Україну і таку країну, як Україна, скажімо, Молдову з своїм Придністров'ям, Грузію з своєю Абхазією, Осетією, окупованою Росією. А приймати і поширювати статтю 5 Вашингтонського договору тільки на ті частини території, яка підконтрольна законні обрані владі саме Україні, Києва, яка територія 80% сьогодні підконтрольна Києву. Значить, оцю Україну, яка контролює 80%, приймати в НАТО, умовно кажучи, уже, і на цю територію буде поширюватись 5 стаття Вашингтонського договору. Но Україна має абсолютно повне право самостійно або спільно з якимись союзниками, які захочуть на двосторонніх міждержавному рівні допомогти Україні звільняти ці решта 20%. Це і не забороняється. І тому я не розумію, чому Зеленський і потім секретар РНБО Данілов буквально 3 тижні назад заявило, що це дурня якась приймати Україну частинами 80%, а потім, а як же нам з нашими людьми бути, а ми що кинемо своїх людей, а ми що кинемо свою територію? Та ж ніхто не каже, коли ми вас приймемо 80%, що ви маєте кинути ці 20% і ви не маєте їх боронити, чи забути своїх людей, чи не звільняти своїх людей. НАТО пропонує, якщо є вікно можливості, вступайте вже, поки до влади в США не прийшов Трамп, який повністю перекриє, умовно кажучи, гіпотетично вступ України в НАТО або розширення НАТО для будь-якої іншої країни, не тільки України, на весь термін свого президентства як мінімум 4 роки, з 25 по 29. Тобто, щоб такого не сталося, скористайтесь вікном можливості, якщо таке вікно можливості гіпотетичне появиться. Я наразі не чула офіційних таких заяв. Це були десь якісь такі ідеї. Їх ніхто не чув. Але якщо Зеленський сам на своїй прес-конференції це підняв, це ж не Романюк придумав. Це ж Зеленський сам ні з того, ні з цього сказав, от нам пропонують вступати в НАТО частинами 80%, а що ж я буду робити з 20%? Звільняти.
перебуваючи в НАТО, будучи легше під парасолькою НАТО, будучи під захистом 5 статті Вашингтонського договору, будучи в системі колективної безпеки, звільняти решта 20%. От що робити. Те саме, що сьогодні. І це не унеможливлює два різних процеси. Можна вступити в НАТО 80% і далі продовжувати звільняти. Ну, який сенс звільняти ці 20%, не будучи в НАТО, свідомо, не вступати в НАТО і роками звільняти умовно, гіпотетично, свої 20%. А можна вступити в НАТО вже і далі роками звільняти свої 20 територій тимчасово окупованих Росією. Що це дає? Це дає гарантії безпеки для 80% України. Щоб не буде цих ракетних обстрілів, це дає, правда, і так далі. Це дає безпеку. Як від неї можна свідомо, будучи в здоровому глузді, відмовляти? Ну, світ міняється. Невідомо, хто прийде до влади в яких країнах. Україні треба безумовно забезпечити свою безпеку. Одна з кращих парасолів – це перебування в НАТО. Але якщо в НАТО майбутнього будуть домінувати лідери в країнах-членів НАТО, такі як Орбан і Фіцу, то і Меркелі, і там інші Саркозі, такі як прем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі і тому подібні, ці продажні маріонетки, політичні проститутки, які сиділи на підкормці у Путіна десятиліттями і тому подібне, і призвели до деградації повністю своїх власних збройних сил, як Бундесфер Німеччини і тому подібне. Ну, тоді Україні навіть і перебування в НАТО нічого не гарантує і нічого не забезпечує. І якщо в цей момент до влади в США прийде такий самий, як Трамп, і скаже, а ми не збираємося захищати Європу від будь-якої агресії Росії, ми стоїмо на іншому континенті, нам до лампочки, що діється в Росії. То буде хаос. Ви розумієте, тоді рухне вся світова система безпеки абсолютно, повністю. Там Китай, що захоче, почне робити, там тайванці будуть вважати квіточками, інші країни, Іран, там Північна Корея і так далі, всякі канібалістичні режими почнуть займатися безпреділом по всьому світі, ну тоді рухне вся система, тоді не тільки по Україні, тоді півсвіту знову переб'є, перестріляє, перенищить один одного, в тому числі з застосуванням ядерної зброї, бо жодних стримуючих факторів вже в світі не буде. Тому такий печерно-ядерний варіант сценарію я би не хотів розглядати, будемо сподіватися, що нам вдасться зберегти той режим безпеки, який хоча б є іще тривки, які є на сьогоднішній день. Бундесвер зачухався. Скандинавські країни також говорять вже про те, що треба готуватися до війни з Росією. Всі країни готові. Всі країни починають про це говорити. Як ви думаєте, чи не є їхньою стратегічною помилкою десь затримувати нам озброєння, оце давати крапельним шляхом або тягнути максимально? Чи не краще вже зараз це дати і покінчити з цим монстром, ніж готуватися, що у них на території буде? Вже ж ми і так страждаємо, то вже ж дайте перемогти. Ну, мені здається, що 23-й рік вони в підкінець вже одумались, вони зрозуміли, що все набагато складніше і набагато критичніше, ніж вони собі це уявляли. І я думаю, що вони вже повністю переформатовуються, бо ті публікації, які є в сьогоднішній газеті Bild, в інших, свідчать про те, що влада в Німеччині, в інших європейських країнах починає всерйоз розглядати, не просто розглядати занепокоєння, а вже починати реагувати на це практичними заходами відродження ВПК, яке 30 років вмирало. І деградувало і так далі. І тому будемо сподіватися, що вони нададуть максимально можливу, яку вони можуть виготовляти. Ви ж знаєте, що, наприклад, Iris-T і NASAMS виготовляється з конвейера і дається прямо в Україні. Німці не мають ні одного Iris-T, вони видають Україні. NASAMS майже з конвейера так само виготовляє ракетні системи, зенітно-ракетні комплекси ППО для України. НАТО розглядає серйозне збільшення кількості ущільних української системи ППО і протиракетної оборони. І зараз нададуть нам 61 мільярд США. Європа кожна заявила, що вона буде багато давати. Маленька Естонія розглядає надання Україні 1,2 мільярда протягом 3 років, тобто по 400 мільйонів кожен місяць. Це для маленької країни багато. Це дуже багато. Тому я на в цьому плані, в плані допомоги, дивлюся позитивно. І в мене тут є поміркований, оптимізм, але все ж таки оптимізм. Я хочу запевнити наших глядачів, що цього року нам дадуть багато. Тут все питання в тому, як ми зможемо розпорядитися цим ресурсом і у що він виліться конкретно на фронті. От тут вже інше питання, це безумовно Генеральний штаб, Міністерство оборони, там наші Збройні Сили України, я думаю, що вони проявлять чудеса героїзму і
ну, результату, і я думаю, це відкриє нам нові перспективи доступу в НАТО. Хочеться в це вірити і сподіваємося, що так і буде. Іншої дороги у нас немає. Будемо на те розраховувати, що все-таки Вашингтонський саміт хоч якісь нам хороші новини принесе, але наразі ще маємо трохи часу, щоб якось поміняти ситуацію, можливо, і справді за допомогою озброєння, яке, очевидно, буде, вдасться якось переламати на фронті ситуацію, хоча є і песимістичні прогнози. Я би хотів уточнити, пані Тамара, ваш вислів от останній. Вашингтонський саміт дасть тільки ті позитивні результати, з якими позитивними результатами Україна приїде на той саміт. Угу. Якщо Україна приїде на саміт Вашингтонський хорошими результатами, то у НАТО не буде жодного виходу, як цей хороший результат втілити в хороше рішення Альянсу. А якщо ми приїдемо на Вашингтонський ювілейний саміт з сумними результатами, з такими, як ми завершили 23-й рік, наприклад, то безумовно, це буде формальна зустріч, 75-та річниця, це буде просто ювілей і не більше того. Просто буде чергові запевнення, що ми далі будемо допомагати Україні перемагати, щоб Україна перемогла, а Росія програла. Ми з Україною будемо, умовно кажучи, до останнього. Наша підтримка буде безмежна. І на цьому все закінчиться. Будемо сподіватися на краще. Звичайно, будемо вірити в нашу перемогу і в якісь, скажімо так, реальні кейси підтримки нашої країни. Я нагадаю глядачам, що ми спілкувалися із головою з української організації «Україна в НАТО» Юрієм Романюком, який, власне, трішки висловив свої думки щодо перспектив членства України в НАТО та тих безпекових договорів, які нещодавно Україна підписала із Великою Британією. Дякую вам за увагу і до побачення.